Доброго дня, дорогі друзі! Рада вас вітати в Яринці на занятті. Ми сьогодні будемо з вами вчити букву Д. Ось вона така цікава, схожа на будиночок. Буква Д сидить на лаві. Ніжка злів і ніжка справа. Д нагадує нам дім, де нам затишно усім. Буква Д. Коротка назва. Давайте подумаємо, а які ще слова починаються з цієї букви? Ди. Дуб. Ди. Дельфін. Ди. Дім. Ось так. Є в мене три слова. Попробуйте і самі придумати слова, які починаються з цієї букви. А зараз до нашої букви прискакали наші друзі-віслючки. Віслючок з буквою А. Прочитаємо разом. Да. Да. Тепер віслючок із буквою У. Прочитаємо. Ду. Ду. А тепер віслючок із буквою О. Прочитаємо разом. До. До. Молодці. А тепер зі складами попрацюємо. Да. Да. Дача. Ду. Ду. Душ. До. До. Дорога. Да. Ду. До. Закріплюємо. Сьогодні ми з вами вивчали букву Д. Бажаю вам успіхів. До нової зустрічі.